Навчання Rapid Trident 2020 – це не лише черговий етап удосконалення військової майстерності. Це важливий крок до шляху до євроатлантичної інтеграції нашої держави. Ці важливі навчання посилять оперативні можливості наших військ, покращать рівень взаємосумісності між підрозділами та штабами Збройних сил України, Сполучених Штатів Америки та інших членів і партнерів НАТО. Впевнений, що і українські військові передадуть міжнародним колегам унікальний бойовий досвід, набутий ними з початку війни у 2014 році. А крім цього, навчання зроблять відносини між військовими країн-учасниць ще більш міцними та ще більш дружніми. Це важливо для українського війська, тим більше зараз. Це є така можливість обмінятися досвідом, обмінятися думками, показати себе, подивитися на інших. Ну і підвищити свою майстерність фахову стосовно виконання завдань.